Добрий день, дорогенькі мої глядачі, як ми з котиком за вами скучили. Беремо нашого чарівного годинничка, перевертаємо, пісочок посипався, і розпочинається програма «Казки Лірника Сашка». Мій глядачий котик вже свою котлетку вмаламурив, вушка нашорошив і чекає нової історії казкової. Ну, ми ж її розкажемо. Якусь, о, він муркоче. Ох, ви почули, як він замуркотав. Вже знає, що казка буде цікава. А котик спинку підставляє, себе гладить, дозволяє. Потягається, муркоче, ніби щось сказати хоче. Про сметанку в льоху, і про кицю на даху, і про мишку в нірці, і про місяць в дірці. І про те, що коло плоту ходить, бродить сон дрімота. А як сон здолає тата, котик лишиться на чатах. Вартувати, муркотати, лихо в хату не пускати. О, бачите, якого я гарного віршика згадав. Ну і не дивно, що я його згадав, бо це я сам його написав. І про цього ж котика думав, коли писав. От запам'ятайте його гарний віршик. Казка сьогодні буде розумна. Давайте я так подумаю, яку вам розказати. Буде казка, називається «Перший і останній». О. От жив був собі один багатий король. І був він дуже знатний, з діда-прадіда, там королі в нього в роду були, багатющий, там палац золотий, все. Ну і все життя він в тому палаці і прожив. Звик, що всі до нього там на шпинках та кланявся, він всіми командує. Ну, як ото всі царі королі командують. Але ж жити, а треба ж знати, про що люди говорять, що думають, чи нема часом якихось там розбійників, чи хто, може, хоче короля змістити. Ну, всяке буває. Та й він собі найняв таких праворних хлопців та й посилає їх до міста, щоб вони ходили там чи по селам, слухали, що люди говорять, та й дещо таке якесь дивне, та йому переказували. Та й ті ходять, там пиво поп'ють, там з кимось поговорять, там ніби як купець чи ще щось, та все винюхують та й тому королю розказують. Коли це один приходить, каже: ви знаєте, пане король, з'явився такий дуже дивний чоловік. І такий він небагатий, убогий, але дуже розумний. І люди його слухають, а він ото прийде та в шинку та таке-таке розказує. Почав, каже, таке сказав, що люди із уст в уста переказують. А що ж він таке сказав, питає король. А сказав, що перший завжди може стати останнім, а останній може стати першим. Задумався король: це щось таке він небезпечно каже, то це виходить, я найперший чоловік у своєму королівстві, та можу останнім стати. Ой, біда з цього може бути. Це тако люди подумають, та потім перестануть мені податки платити та слухатися, та ще прийдуть мене з мого трону зженуть. Ні, це дуже небезпечний чоловік. А ну, знайти його, впіймати. Ті кинулися сюди-туди, та й десь там за якийсь тиждень то бідного чоловіка впіймали. Приводять до короля. А той каже: ану, кажи мені, чи говорив ти таке, що перший може стати останнім, а останній може стати першим? Та каже: ну, говорив, я цього не приховую, але ж це не я вигадав. Це тако з діда-прадіда ведеться, вже такі ці слова мудрі всі знають. Каже король, то ти небезпечний чоловік. Ти такі думки вкладаєш моїм підданим. А ну, лишень, каже, збудувати шибеницю і цього повісити, щоб всі бачили, що такі слова казати не можна. Проти мене збурювати. Та я ж, каже, не збурював. Це мудрість народна. А таку мудрість я тебе повішаю. Та вже готуються, ту шибеницю будують. Та всі, всім оголосили, що цього бідного чоловіка, мудреця цього будуть вішати. Коли там якась день чи два лишається до того діла, приходить до короля лист. І такий лист гарний, там з печатками,
золотом поцяцькований лист, написано від сусіднього короля. Так і так, каже, брате мій, король, я теж король в сусідньому царстві королюю. І оце надумав поїхати на полювання, на лови. Той запрошує і тебе, покинь всі свої справи і приїжджай до нашого кордону. Там у нас такий густий ліс, і там дуже гарно оленя можна полювати. Там і зустрінемося з тобою, поговоримо, чарочку вип'ємо, пополюємо трошечки, та так от між своїми державами та і дружбу влаштуємо. Задумався король, та шибениця, та кара вже почекає. Ну, каже, хай, ну, поки почекайте, я збираюся на полювання. Та взяв з собою карету свою золоту, та слуг, та одягу всякого золотого. Це ж іде на зустріч до іншого короля. Та й поїхав до того кордону. А там ліс такий густий, та й чекає, там лісечка на кордоні. Чекає, коли ж той король приїде. А воно ж таке, знаєте, це зараз домовилися, там по годиннику звірили, а раніше там день-два туди-сюди не страшно. Табір поставили, та й сидять, чекають. Коли це дивиться король, а виходить з лісу олень із золотими рогами. Боже, він як його побачив, забув за все на світі. Скочив на коня, швидко з свого списа вхопив рушницю, та й бігом за тим оленем, швиденько за мною, поки ті слуги підхоплювалися, так коней сідлали, король уже за ним, женеться, а олень так трошечки підбіжить, та стане ніби так, ніби поранений. То в нього стрелив та не влучив, та женеться за ним. Потроху той олень в хащі веде. Десь той король так далеко від своїх від'їхав, вже їх не бачить, не чує. Гнався аж до вечора. Коли це оглядається, пропав той олень, і дороги вже за ним немає, крім ліс такий густий. Думає король, як же ж мені звідси вибратися? Вже стемніло, ну лишень так і так в лісі собі заночую, а вже рано буду дорогу назад шукати. Бо щось такий густий ліс, зараз поночі я не виберуся звідти. Клався спати, сяк-так на землі переночував. А рано встав, такий, думаю, як же ж мені, тут річечка біжить. Лишень, думаю, водички поп'ю, та трошки освіжуся, бо зі сну так мені тяжко, та й брудний я такий. Лишень, покупаюся, мені легше тоді добиратися буде. Скинув одяг, поклав, акуратно склав на бережку, та й заліз собі купатися. Покупався, попірнав в тій воді, вилазить, оп! А одягу королівського немає, і кінь пропав. Ходив, блудив, голий-голісінький. Боже, що ж таке, куди я дінуся? Де це? Гукав, нікого немає. Богошечки, і куди йти не знає, і ні одягу, нічого. Мамочки рідні, аж сторопів, що якісь десь вовки вивів, треба тікати від них. Давай він тим лісом блудити, голий, сюди-туди якось вибрався до бідної хатинки. А там дід з бабою старенькі в тому лісі живуть, якось городика мають. Він до них стукає. Голий-голісінький ж. Так лопушком закрився. Виглядає той дід. А ти хто такий? Що такий? Я, каже, ваш король. Ах, ти сякий такий обірванцю, розбійнику. Це ти себе королем називаєш? А ну геть звідси, бо зараз я тебе кропивою ось відшмагаю. То вже давай проситися, що дайте хоч мені якусь одежину, бо я ж голий по лісі ходжу. Баба зглянулася та якусь там рядюшку йому викинула. Він тою рядюшкою загорнувся, далі йде. Та й ходить по тому лісу, вже якогось грибочка з'їсть, якусь ягідку, вже так охляв бідний. А виходить, а там ліс рубають. Він сюди-туди до тих людей. Людоньки, ви ж дивіться, я ваш король. А ти давай з нього сміятися, дивіться, який дурний та обідрений король. Він давай проситися, що не сваріться, я ж так, дайте мені поїсти. Каже, так, аби що не дамо, а будеш працювати, то дамо. Що йому робити? Давай вже він щось там тягає, та дерево допомагає, вже вони його там і нагодували. Та й дали йому якісь штани старі, порвані, та й сорочку знайшли таку діряву та засмальцовану, та в смолі якісь ті соснові. Нічого, нап'яв він на себе, та й далі йде. І так добирається від хатки до хатки, та то конем добре, та по дорозі, а пішки ще не знає, куди йти. Та блудив, ходив, та так уже заріс, та обносився, та там комарі скусали, та зголоднів, та змарнів. Боже, який об'єм, і рідна мати не впізнала, не те що. І таки вибрався на дорогу. Довго він ходив уже ж там, та й іде до того, добирається до свого міста. Та так просто не дійде, ноги збив, та й там в одному селі зупинився, щоб щось погодували, то там підробив. Та так він помаленьку, та й за місяць до човга вже ж, до тої своєї столиці. А такий він обірваний, та нещасний, та худий, та борода стирчить,
та волосся таке сиве вже, та, Боже, в рамі, жебрак жебраком. Та й доворіть його, та й опускати не хочу, що ми жебраків не пускаємо. Та я не жебрак, я ваш король. Ах, ти наш король. Та ще й побили його палицями, та й прогнали. Так він те місто попасти не може. Коли це чує, дзвони дзвонять. Знов іде туди. А що таке дзвони? А кажуть, сьогодні Волоцюга проходить, сьогодні у нас нового короля обираємо. Як нового, як нового? Так є ж король, я король. Та мовчи вже, дурню. Той король на полювання поїхав, та десь то його вовки з'їли, немає. То ми нового обираємо, та вже всіх пропускаємо. Приходить він, бачить, а на троні той самий мудрець сидить, якого він скарати хотів. І на нього корону накладають. Давай же він кричати, що я, це я король. Та йому зацитькали, та ще й сторожа, ще й набила добре, синців наставила. Уже після того, як королем нового цього оголосили, він же накриває столи для всіх, хто хоче, всякі жебраки, каліки можуть їсти, король вже всіх буде пригощати. І той, щоб їсти хочеться, пхається до того стола. Та саме обідрений, та саме брудний. Та й кінець столу вже і пустили, вже туди ближче до короля ні. Давай же ж король всіх наділяти, там кому поїсти, кому що. Йому там якийсь шматок сухаря дістався. А потім новий король вже бере гроші, та й кожному там по копійчині та й дає. А поки до цього жебрака дійшла черга, вже і гроші скінчились. Він каже, бідний ти, бідний, бачиш, ти тут і останній став. А той, як почув, та й заплакав. А той питає, чого ти плачеш? А я ж пам'ятаю, що ти казав мені колись, що перший може стати останній. А, каже голубчику, так ось де ти, ну ходім же зі мною. Взяв його за руки та й повів назад до палацу. Оце, каже братику, ти бачиш, хотів ти мене скарати, а за правду вийшло, що сам ти був першим, став останнім. Я був останнім, мене мали голову відрубати, а став перший. Мені твоє королівство не треба. У мене своя мудрість, моє царство не від світу цього. Піду людей мудрості вчити, а ти будь королем тільки справедливим. Ти вже тепер біду і горе знаєш, ніколи ти лихим уже не станеш. Подякую йому король, побрили його, помили, в королівські шати одягли. Став він з того часу хорошим і добрим королем. Ніколи не заносився, людям допомагав, бо знав, що саме перше завжди може стати останнім. Ото, діточки, бувайте щасливі, теж не гордуйте перед іншими, дружіть між собою, тата і маму любіть і слухайте нашу передачу казки Лірника Сашка. З цим лишайтеся здорові, до побачення.